Ельці оплати та збори з 11 квітня 2022 року, що виросло в ціні для Ельці продавців. Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Переклала статтю про Ельці оплати та збори, виклала її в своєму текстовому блозі. Посилання на цю статтю буде під відео. Кому цікаво, перечитайте, будь ласка, її всю. Вона доволі велика, там близько 12 сторінок, а ми зараз з вами швиденько переглянемо висновки, які стосуються українських майстрів і що мають українські майстри, це вже дуже багато, ось так, мають сплачувати на Етсі з 11 березня. Пам'ятаємо з вами, що у нас з законом про Google додалося до послуг маркетплейсів за кордоном ще й ПДВ. Отже, якщо ми дивимося, що ми маємо платити на Etsy, комісія за лістинг 20 центів плюс ПДВ, комісія за транзакцію, ось що зросло, 6,5% плюс ПДВ, офсайт Ads Fees. Оцей пункт ви маєте не обов'язково сплачувати, а тільки тоді, коли він має місце у вашому Etsy-магазині. Комісія за рекламу за межами сайту або 15%, або 12%. В цій статті дуже там великий абзац про це можете прочитати. Якщо ваш Etsy-магазин підпадає під цей вид обов'язкової реклами і що згідно нього продали ваш товар, то по цим точково товарам ви маєте сплатити оці 15 або 12% додатково до тих, що ще зверху. А також конверсія валюти на Etsy, вартість 2,5%, якщо вона має місце у вашому Etsy-магазині. Також, друзі, про збільшення оцих комісійних транзакцій на Etsy ми отримали 24 лютого. Я думаю, що багато людей в зв'язку з тим, що у нас розпочалася війна, просто не побачили цей лист. Я ось тільки його теж віднедавна переклала, тому що, дивлячись наші новини, дивлячись, як мужньо боронять нашу країну, наші Збройні Сили України, кожен з нас, хто може, має намагатись і починати працювати. І ось що цікаво про працю, про роботу, да, було написано на Etsy і чому вони збільшують цей процент. На Etsy в 2021 році було 90 мільйонів активних покупців. Виросли продажі на 23% в порівнянні з 2019 роком у активних продавців. Також зачитаю, що сказав керівник, що написав раніше керівник Etsy про ці збільшення платежів. Ми плануємо зробити значні інвестиції в маркетинг, інструменти продавця та створення клієнтського досвіду світового класу, щоб ми могли продовжувати це величезне зростання. Щоб підтримати цю мету, 11 квітня ми підвищимо нашу поточну комісію за транзакцію з 5 до 6,5%. Ця зміна дозволить нам внести покращення в трьох ключових сферах. Перше. Залучення більше покупців до Etsy. Минулого року ми витратили майже 600 мільйонів доларів на маркетинг. Цього року ми інвестуємо ще більше, зокрема, в телевізійні рекламні ролики, на впливові особи та виробники смаків, рекламні щити, рекламу в підкастах та в маркетингу електронною поштою, які приносять нових покупців на Etsy. Друге. Etsy вкладе кошти в Etsy Support, в підтримку, яка нам потрібна. Цього року ми збільшимо нашу команду підтримки більш на 20%, щоб ви могли швидше та легше отримати допомогу, включаючи швидші відповіді електронною поштою, розширений доступ до чату в реальному часі та визначення пріоритетних ваших найзагальніших запитів. Зберігаючи унікальність Etsy, це третє. Ми розробимо минулорічні інвестиції в розмірі приблизно 40 мільйонів доларів США в команди та технології, які допоможуть зробити наш ринок безпечним і також безпечним місцем для товарів ручної роботи, вінтажу та спеціальних речей. Цього року ми розширимо наші зусилля, щоб видалити записи, які не відповідають нашій політиці, і допоможемо вам вирішити проблеми з покупцями. Це деякі з чудових речей, які ми інвестуємо, щоб Etsy залишився улюбленим, надійним, процвітаючим ринком. Ми нелегковажно ставимося до змін гонорару, і ми віримо, що ці інвестиції дозволять Etsy і нашій спільноті продавців продовжувати розвиватися. Друзі, ось такі новини. Пам'ятаємо, ось, ну, приміром, ось цю табличку, що має сплачувати Etsy майстер з України. І якщо у вас будуть запитання, буде цікаво почитати статтю, подивіться під відео, посилання на цю статтю залишу. Якщо у вас будуть просто запитання, напишіть під відео.
Якщо вам потрібна буде моя допомога, загляньте в мій Etsy-магазин, також посилання напишу. З вами була Прохоровська і Світлана. З вірою в нашу перемогу, в перемогу України. Слава Україні!